Не віруючих є чому повчитися. Якщо людина шукає правду, чи вона прийде до Бога, є просто питанням часу. Ми повинні жити так, щоб ті інші, дивлячись на нас, самі захотіли в нас спитатися: а чому ти живеш так? Частенько ловлю себе на думці, що не хочу йти в гості і взагалі спілкуватися з тими знайомими, які кажуть, що вони гностики чи агностики. Мають Бога в серці, або щось там в космосі є. Хеллоуін – це ж просто переодягання, і у вертеп теж ви у чорта переодягаєтесь. Я дома з Богом говорю, до церкви йти не обов'язково, і так далі. Або живуть без шлюбу, і мені це чути і бачити гидко. От роздумую, це гордість чи огида гріха? Признаюся чесно, що відчуваю змішано, є присутні і те, і інше. Знаю, що Ісус ішов до всіх, а я перебираю. Бо у невіруючих нема чого повчитися, і про що взагалі з ними говорити? Про погоду? Нецікаво. З іншого боку, маю можливість засвідчити їм, як Бог діє в моєму житті, але бачу ігнорування з їхньої сторони. Як бути? Спілкуватися з такими людьми чи ні? Розумію, що проблема у мені, а не у них. Як собі це розкласти в голові? Полюбити тих ближніх. Боротьба у душі. Допоможіть. Дякую за вашу працю. Дякую за ваше питання. Теза перша. Те, що в невіруючих немає чого повчитися, скажу вам речі, з якими ви, там, не знаю, погоджуєтеся, не погоджуєтеся, але вислухайте. В невіруючих є чому повчитися. Багато є в чому повчитися. Я вам наведу приклад. Це не означає, що я рекомендую дивитися цей канал. Не сприйміть цього так. Просто наводжу приклад людини, яка не є християнкою, і її поведінка не є християнською. Але в чомусь її поведінка є більш християнською, ніж багатьох християн. Я цей приклад вже наводив, вибачте, повторюсь. Пам'ятаєте цей випадок з жахливою ситуацією, коли двоє однокласників, здається, дев'ятикласників, зґвалтували свою однокласницю, а в їхньому, там, не знаю, здається, містечку чи селі, здається, всі намагалися їх відмазати. Написали прекрасні характеристики і звинуватили ту бідолашну дівчину. От, мовляв, вона там сирота, за неї ніхто, нікого не було, кому заступитися. Чому за цю дівчину не заступилися, наприклад, один чи другий священик з двох церков, які є в тому селі на Закарпатті? Я не знаю, може вони заступалися, але десь ця інформація ніде не лунала. Якщо багато людей в тому селі ходять в одну або в іншу церкву, чому ті люди з церкви, віруючі, практикуючи, побожні, не заступилися за цю дівчину? Це не моє питання. Це питання такої Тетяни Микитенко з каналу Рагулівна, яка, ну, не можна сказати, що сповідує якісь християнські цінності. Вона всюди, де може, і де не може, також говорить всюди там про ЛГБТ, різними способами оці всі речі вона намагається продвигати, їй дуже сильно до серця оці всі речі лежать. Ну і там з християнства нічого немає спільного зовсім. Але якщо ми з вами будемо чесні, а ми з вами маємо бути чесні, то вона права. Тому що все християнство, всі молитви в тій парафії, одній чи іншій, в тому невеличкому селі, множаться на нуль. Якщо за ту дівчину не було кому заступитися. Ні один, ні інший священик, ані парафіяни за неї не заступилися. А можливо, багато хто думав, що, ну, потрібно цих хлопців підтримати, ось там помилилися, уступилися, нічого страшного. Ну, а ті дівчині і так байдуже, яка там різниця, що буде з нею. А хлопці з хороших сімей. І тепер, я перепрошую, але Тетяна має в собі більше християнства, кажучи ці речі. І тому я з вами не погоджуся, що від невіруючих немає чого повчитися. Багато в чому є чому повчитися. Це не означає, що нам потрібно повністю приймати її світогляд, тому що ті речі, в яких вона не має рації, вона не має рації, але ми говоримо про цей випадок. І в цьому випадку вона має рацію. Другий випадок. Пам'ятаєте, ми говорили оцей кліп, там оця Христина Соловій, Жадан з собаками, там зняли в храмі, і вся та історія. Вона в одному з своїх ефірів сказала про те, що, ну, хоч я не християнка, і мені це все не зрозуміло і далеко, ну, принаймні каже чесно, так? Каже про те, що, ну, якщо ми хочемо, щоб люди дослухалися до іншої думки і ставилися з повагою до світогляду іншої людини, ну, вона там знову ж про ці всі ЛГБТ говорила, але каже, то і ми повинні до інших людей ставитися з повагою. Ну, скажіть мені, що вона не права. І скажіть мені, що в невіруючих людей немає чого повчитися. Коли маса людей
з лівого крила чи з антицерковного крила взагалі. Тільки те й робили, що насміхалися всі, всілякими способами, сміялися, що ні, в храмі треба знімати, що все нормально, класний кліп там і так далі. Ну, от вона сказала тільки одну цю єдину тезу. Ну, мені здається, що ну, це якесь зерно істини є. А я особисто переконаний, що якщо людина думає, якщо людина шукає правду, то те, чи вона прийде до Бога, є просто питанням часу. Проблема з'являється тоді, коли людина не хоче слухати правду, коли людина не хоче шукати, коли людина упереджено діє. От тоді людина вже нічого не знайде. Я приклади навів? Навів. Тепер стосовно тих ваших знайомих. Зрозуміло, що між віруючими і невіруючими є величезна прірва. Зрозуміло, що дуже часто ми з вами, спілкуючись із невіруючими людьми, бачимо ну, просто відсутність ґрунту для розмови, тому що люди, для яких саме головне, це, я не знаю, там гроші, приємні, слава, які не хочуть поважати душу Бога, для яких слово «духовність» є лише предметом для обсміювання, то зрозуміло, що ми дуже часто не будемо мати ґрунту для розмови взагалі, зовсім. Але це не означає, що з цими людьми не потрібно розмовляти. Ми ж опинилися на їхній стежці життя. Можливо, для того саме, щоб показати своїм життям той приклад. Ви пишете про те, що вони не хочуть слухати, а вони і не повинні слухати. Ми не повинні іншим казати про Христа. Ми повинні жити так, щоб ті інші, дивлячись на нас, самі захотіли в нас спитатися. А чому ти живеш так? А що ти робиш? А чому ти саме такий, а не інший? Розумієте, в чому різниця? Не казати, не падати на вуха, як то кажеться. Але щоб ця людина хотіла подивитися і сказати, точно. Ти, ну, те, що ти там молишся, чи там постиш, чи там Біблію читаєш, це одна історія. Але, слухай, ти справді інша людина. Ти справді така людина, з якою я би хотів мати справу. Я думаю, десь причина в цьому. Так що ми проповідуємо навіть тоді, коли не проповідуємо. А коли спитаються, то, звісно, потрібно сказати. Звісно, тоді вже не потрібно себе якось там заспокоювати, казати, що ні-ні-ні, не варто звертати увагу, чи не варто про щось там розповідати, варто.